Слава Україні! Триває 290 доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 15 авіаційних ударів, а також здійснив понад 15 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Вночі ворог завдав ударів, імовірно, іранськими ударними БПЛА «Шахет-136» по об'єктах енергетичної інфраструктури в Одеській та Миколаївській областях. 10 з 15 БПЛА вдалося перехопити. Загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надає інфраструктуру для підготовки підрозділів противника. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Слобожанському напрямку ворог здійснив обстріли з мінометів та ствольної артилерії по районах населених пунктів Зелене, Стариця, Огірцеве, Варварівка, Чугунівка, Дворічна та Рідкодуб Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Кислівка, Табаєвка, Піщане, Крохмальне, Берестове Харківської області, Терни на Донеччині та Площанка, Діброва, Макіївка, Невське і Стельмахівка Луганської області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує здійснювати спроби прориву оборони наших військ. Здійснив обстріли позицій сил оборони з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах понад 20 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Спірне, Веселе, Білогорівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Опетне, Біла Гора, Курдюмівка, Залізне та Авдіївка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону та здійснює обстріли наших позицій з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії поблизу населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне, Причистівка та Вугледар на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник обстріляв понад 15 населених пунктів, зокрема Зелене Поле і Времівку Донецької області та Гуляйполе, Дорожнянку, Залізничне і Малу Токмачку на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли низки населених пунктів Херсонської області, що поблизу лінії зіткнення. Вчергове артилерійських обстрілів зазнало місто Херсон та його околиці. З метою протидії численним випадкам дезертирства в підрозділах російських окупаційних військ на територіях Луганської області проводиться розсилка СМС-повідомлень абонентам мобільної мережі «Лугаком» з попередженням щодо кримінальної відповідальності за залишення місць несення служби та пунктів постійної дислокації військових частин. Підтверджено ураження району зосередження окупантів на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Так, до 150 окупантів отримали поранення. 50 з них доставлено до лікарні у місті Мелітополь. Інформація щодо ліквідованих уточнюється. На блокпостах навколо міста Бердянськ посилено контрдиверсійні заходи. Зросла кількість військовослужбовців російських окупаційних військ. Перевірки цивільних осіб стали проводити більш ретельно. Людей без місцевої реєстрації не пропускають до міста. На тимчасово окупованій території Донецької області в місті Горлівка з 8 грудня поточного року окупаційна адміністрація пропонує представникам малого та середнього бізнесу переходити на віддалений режим роботи у зв'язку з підвищенням ризику обстрілів нібито з боку сил оборони. Для залякування місцевих жителів російські окупанти здійснили 4 обстріли центру міста із артилерії калібру 152 мм. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили 7 пунктів управління, 6 районів зосередження особового складу, район зосередження артилерії та склад боєприпасів противника. Підтримуємо Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!